В управлінні міського господарства 36 великих оранжевих сміттєвих контейнерів. І зараз вони усі задіяні, адже восени саме час прибирання об'ємних відходів. Комунальні служби націлені максимально організовано його зібрати та якнайшвидше вивезти. Встановлюємо по місту 7-кубові оранжеві контейнери. Є определенные стоянки, на которых они стоят на постоянной основе и вывозятся регулярно в течение недели по графику. Также мы устанавливаем контейнера на бесплатной основе по заявкам контакт-центра, а также по заявкам жителей города, которые проводят субботники и массовые мероприятия по уборке территории. На постійній основі ось уже кілька місяців розставлено 10 таких контейнерів. В пожвавлених місцях, де колись були стихійні звалища, чи є велика ймовірність їх виникнення. Один з баків біля будинку творчості та дозвілля. І місцеві мешканці регулярно наповнюють його об'ємним сміттям. Зрізаними гілками, листям, будівельними відходами. Сміття комунальники вивозять залежно від наповнюваності 2-3 рази на тиждень. Тепер же розпочався ще й місячник безкоштовного надання мешканцям великих оранжевих контейнерів. Замовити їх можна на кілька днів як мешканцям приватного сектору, так і багатоповерхівок. Для збору сміття з вулиці чи території біля будинків, наприклад, в рамках суботника. Для цього попередньо слід залишити заявку. Огромная просьба к жителям города не палить ветки, листья, а обращаться в управление городского хозяйства, заказывать вот такие 7-кубовые контейнера. Телефон указан на контейнерах 066 053 0903. Заказывайте по этому номеру, есть у нас контакт-центр. З приватних садиб управління міського господарства теж готове допомогти вивезти негабаритне сміття. Для цього пале листя слід упакувати в мішки, а зрізане гілля зв'язати і виставити біля воріт. Другий варіант – самостійно відвести таке сміття до великого контейнеру, встановленого на постійній основі. Звичайні ж закликають не перевантажувати. Большая просьба к жителям города не бросать строительный мусор, листья, ветки, вот эти маленькие мусорные баки. Тому що вони не призначені для цього. Просьба, якщо вже виносять люди, складувати їх возле контейнерної стоянки. Регулярно у нас працюють 3 машини, це 2 МАЗ-самосвал і МАЗ-маніпулятор. Регулярно вбирається негабаритний мусор по всім частям міста. Сьогодні ми застали маніпулятор управління міського господарства за роботою біля контейнерної стоянки в районі будинку номер 1 у мікрорайоні Південний. Машина саме забирала виставлені кимось старі диван та тумбочку.